громадянське суспільство та держава. На цю тему у Тернополі обговорювали пропозиції щодо державної стратегії розвитку громадянського суспільства в Україні. Захід організували адміністрація президента України та координатор проєктів ОБСЄ в Україні. Тернопіль – четверте за рахунком місто, де відбувається круглий стіл. Сьогодні до обласного центру з'їхалися представники Тернопільської, Хмельницької, Чернівецької та Івано-Франківської областей. Охочих взяти участь у круглому столі виявилось більше, ніж сподівалися організатори. Як повинні співпрацювати влада і громадянське суспільство? Та й загалом, що зараховувати до цього поняття? На ці та інші питання намагалися знайти відповідь спільно влада, волонтери, члени громадських організацій, міжнародні експерти. Впервые на институциональном уровне будет дано определение, что есть гражданское общество, что есть организации гражданского общества. Также с учетом последних событий, вызовов, перспектив гражданского общества, в частности, это и возникновение, и активизация движения, волонтерского движения. Это и расширение роли благотворительных организаций в предоставлении социальных услуг. Ну вот, собственно, вот, наверное, два таких основных перспективных направления, они нашли отражение в этой стратегии. Сильный уряд, громадянське суспільство та місцеве самоврядування – основа розвитку держави, вважає експерт ОБСЄ та представник Українського незалежного центру політичних досліджень Максим Лациба. Наша область єдина в Україні і досі не має затвердженої програми розвитку громадянського суспільства та відповідного ресурсного центру. А Тернопіль відстає від інших в оновленні міського статуту, вважає експерт. Ми живемо, ну скажімо так, в епоху децентралізації, коли зараз передається влада на місця. І от, наприклад, профіцит бюджету міста Тернополя за перше півріччя 2015 року склав 55 мільйонів гривень. Виникає питання, а куди ці додаткові гроші пішли? От, чи знають про це тернополяни? Напевно, ні. Тому тут важлива роль громадських організацій міста Тернополя, почати цей діалог з владою, які пріоритети розвитку міста, куди витратити ці додаткові бонусні 55 мільйонів гривень. А що для цього потрібно? Для цього потрібна процедура, щоб міська рада Тернопільська ухвалила бюджетний регламент. Процедура, як міська влада консультується з громадськістю щодо пріоритетів витрачання міських грошей. Держава не повинна втручатися в інститути громадянського суспільства, вважає представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Михайло Чаплига. Виникає велике суспільне, скажімо так, навіть і державне замовлення на розвиток спроможності організацій громадянського суспільства, щоб вони могли на достатньо високому фаховому експертному рівні не лише контролювати, але й пропонувати нові шляхи розвитку держави, щоб вони могли бути інструментом втілення. Адже мало розробити і запропонувати ту чи іншу стратегію розвитку в тому чи іншому напрямку. Важливо стати інструментом, який би втілював цю стратегію. Про співпрацю влади Тернопільщини із громадськістю розповів заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Віктор Шумада. Обласна адміністрація надзвичайно є відкритою і намагається такою бути для громадян, для суспільства, для громадських організацій. Перш за все, при обласній державній адміністрації діє громадська рада, працює, ми регулярно працюємо спільно з ними, зустрічаємось. І крім цього, представники громадської ради, якраз куди входять близько 80 громадських організацій, завжди, коли ми готуємо будь-який розпорядчий документ про створення комісії чи робочого органу будь-якого, ми завжди залучаємо одного-двох представників громадських організацій в цю комісію. Після Тернополя круглі столи відбудуться у Львові, Харкові та Краматорську. Усі ідеї і побажання щодо формування стратегії громадянського суспільства в Україні будуть враховані, а остаточні рекомендації оприлюднять 6 листопада під час національної конференції у Києві.